Володимир Путін дозволив постачати Ірану засоби протиповітряної оборони. Контракт про передання Тегерану 5 зенітно-ракетних комплексів С-300 Москва підписала в 2007 році. Але угоду призупинили в 2010-му, коли Захід запровадив проти Ірану санкції за розробку ядерної зброї. Натомість після перемов в Женеві обмеження зняли, тож тепер Москва зможе поставити Тегерану системи протиповітряної оборони за кілька місяців. Занепокоєння цією новиною вже висловили американські посадовці, а в Ізраїлі сприйняли це як загрозу власній безпеці. ЗРК С-300 можуть вражати цілі як в повітрі, так і на землі в радіусі від кількох до сотень кілометрів.